Коломийський центр надання адміністративних послуг став доступнішим для маломобільних груп населення. Відтепер усі послуги вони можуть отримати на першому поверсі приміщення установи, що на Привокзальній. Нагадаємо, донедавна людям на інвалідних візках, батькам із малюками у дитячих візочках та літнім людям було майже неможливо відвідати місцевий ЦНАП. До слова, аби максимально зробити доступною адміністративну установу, представники влади долучали до облаштування ЦНАПу місцевого мешканця, який пересувається на візку. Тепер всі люди, яким складно підніматися на другий поверх, і які для яких це було свого роду бар'єром, вони мають можливість отримати абсолютно всі послуги на першому поверсі в центрі надання адміністративних послуг. Ремонт приміщення обійшовся нам в 1 450 000 гривень. Це для того, щоб зробити абсолютно всі ті роботи, які ви маєте можливість вже бачити. Так, тобто з санвузлом, відповідно, там є зала для нарад, там є архівосховища необхідні для зберігання документів. Ми старалися зробити максимально, ми навіть залучали до цієї роботи людину, яка пересувається на візку, для того, щоб він міг сказати свої зауваження. Всі послуги, які надаються на другому поверсі, зараз можна отримати на першому поверсі за виключенням виготовлення паспорта громадянина України, тому що там йде стаціонарно розміщене обладнання, яке ми в майбутньому, можливо, наступного року, спробуємо розмістити на першому поверсі. Всі інші послуги надають адміністратори, які постійно знаходяться на першому поверсі. Стимулом нам для проведення цих робіт було те, що ми десь півроку тому зайшли у теж достатньо великий проект з партнерами ЮЛІД. Це грантова організація, яка стимулювала нас, по-перше, зробити доступність для мешканців, що стосується самого приміщення технічно, а також перебрати на себе додатково послуги, які надавав ЦНАП Коломийської районної державної адміністрації. Тому з лютого місяця в нас укладений меморандум з Коломийською районною адміністрацією, їхній ЦНАП закритий, і відповідно послуги їхні надаємо ми вже в нашому ЦНАПі. В рамках цього проекту ЮЛІД свою частину виконали договірних зобов'язань, тобто що стосується ремонту першого поверху ЦНАП в місті Коломия, а також ремонту в віддалених робочих місцях, оскільки з моменту приєднання до нас сіл, то ми пішли таким шляхом, що розпочали відкривати в кожному населеному пункті віддалене робоче місце. І от зараз ми завершуємо вже роботу по облаштуванню віддаленого робочого місця в селі Воскресинці. Воно також дуже гарно капітально відремонтовано, перенесено з другого на перший поверх. І теж є вже доступність для осіб з інвалідністю чи інших маломобільних груп населення, чи старшого віку користуватися послугами в ЦНАПі Воскресинці. Нашою головною ціллю було те, щоб люди з сіл не добирались, тобто не витрачали зайві кошти на те, щоб добратися до міста Коломиї. Це для того, щоб вони могли якісно, гарно, в зручних, комфортних умовах отримати цю послугу на місці. Віддалені робочі місця працюють в всіх селах. В Воскресінцях капітально відремонтували приміщення. В Саджавці завершується ремонт приміщення під ЦНАП. В Шепурівцях хочемо перенести в нове приміщення, відповідно перед цим потрібно його відремонтувати. Тобто у нас концепція одна. Вони мають бути всі приблизно однакові, там має бути зона очікування, там має бути дитячий куточок, там має бути місце, де людина може відпочити, посидіти, попити води і отримати послугу.